Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Під назвою ПАР в історії африканського континенту відомо дві держави. Перша, вона ж Республіка Трансвааль, з'явилась у 1852-56 роках, як результат переселення частини європейців-бурів з Капської колонії на непідконтрольну британському уряду землі на північ від річки Вааль. Вона проіснувала до 1902 року. Друга, що існує і донині, з'явилась у 1910 році, коли британська Капська колонія, Натааль, колонія Помаранчевої річки і Трансвааль об'єдналися в Південно-Африканський Союз, який в 1961 році остаточно здобув незалежність від Великої Британії та була утворена Південно-Африканська Республіка в тому вигляді, як існує по наші часи. Саме монети ПАР я і пропоную вам розглянути, а саме 10 та 20 центів 1994 та 95 років відповідно. Тож скоріше підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте розпочинати огляд. Південна Африка, офіційна назва Південно-Африканська Республіка, абревіатура ПАР, держава на крайньому півдні Африки. Маючи населення 59 мільйонів 308 тисяч осіб, ПАР посідає 25-те місце за чисельністю населення у світі та 5-те в Африці. З площею 1 мільйон 221 тисяча 37 квадратних кілометрів ПАР є 25-ю країною в світі та 10-ю в Африці за площею. Південна Африка має 3 призначені столиці – адміністративну – Преторію, судову – Блумфонтейн та законодавчу – Кейптаун. Найбільше місце – Йоганнесбург. Близько 80% південноафриканців – народи банту, поділені між різними етнічними групами, які говорять різними африканськими мовами. Решта населення складається з найбільших африканських спільнот європейського, азійського, індійського та змішаного походження. З береговою лінією завдовжки 2798 км на Індійському та Атлантичному океанах країна межує на півночі з Намібією, Ботсваною і Зімбабве і на північному сході з Есватіні і Мозамбіком, а також містить анклав Лесото, найпівденніша країна материка Старого Світу або Східної півкулі і найнаселеніша країна, вся територія якої лежить на південь від екватора. Південна Африка відома різноманіттям культур, релігій та мов. 11 офіційних мов закріплені в Конституції. 2 з цих мов мають європейське походження. Африкаанс – мова, яка виникла на основі голландської, якою спілкується більшість білого та змішаного населення Південної Африки, та англійська відображає спадщину британського колоніалізму і зазвичай використовується в громадському та комерційному житті, хоча є лише 4-ю за вживаністю в Україні. Країна – одна з небагатьох в Африці, у якій не відбулось жодного державного перевороту, і регулярні вибори проводяться протягом майже цілого століття. Однак переважна більшість чорношкірих південноафриканців не мала права голосу до 1994 року. У 1922 році, через 20 років створення Південно-Африканського Союзу, в якості валюти в його межах був введений Південно-Африканський фунт, який замінив собою англійський фунт стерлінгів. Спочатку він мав банкнотний вираз, а з 1923 року ще й монетний. Так почалась історія монет сучасної Південно-Африканської Республіки, найбільш розвиненої держави Африки на сьогоднішній день, навіть не дивлячись на всі проблеми, викликані наслідками багаторічного апартеїду. У 1961 році, коли Південна Африка здобула незалежність від Великобританії, з'явився Південно-Африканський ранд, який складався зі 100 центів. Назва валюти ранд походила від назви гір Вітватерсранда, з мови африкаанс – хребет білої води. У 1970 році на аверсі молодших номіналів став карбуватись герб ПАР з щитотримачами і девізом. Це була 3-я версія герба, створена в 1932 році і відома як прикрашений герб, яка використовувалась до 2000 року. Представлені монети відносяться до 3-ї серії монет, вперше випущених в 1989 році. На аверсі розміщений прикрашений герб, по центру заглибленого восьмикутника. По колу герба легенда на 2 мовах – африкаанс та англійський. Назва держави – Соус Африка, тобто Південна Африка, та знизу аверсу рік карбування – 1994 на монеті в 10 центів та 1995 на монеті в 20 центів.
Герб представляє собою комбінацію символів, що представляють 4 провінції, колишні колонії, що складали союз. Перша чверть – це фігура надії, що представляє колонію мису Доброї Надії. Дві антилопи гну другої чверті символізують колонію Наталь. Апельсинове дерево у третій чверті використано як символ Оранжевої Республіки. Віз у четвертій чверті символізує Трансвааль. Щити троймачі взяті з герба колонії Оранжевої річки та Капської колонії. Лев тримає 4 стержні, зв'язані між собою, що символізують об'єднання 4 колишніх колоній. Девіз «Ex Unitas Vires» офіційно перекладався як «Союз – сила» до 1961 року, а потім як «Єдність – сила». На реверсі кожної монети зображено одну із знакових рослин Південної Африки. На реверсі монети в 10 центів зображено 2 лілії арум, вона ж свиняча лілія або трупа, названа так за огидний запах, що приваблює мух для запилення. Усі частини рослини отруйні. В верхній правій частині реверсу розміщено номінал та скорочену назву валюти – 10 центів. Нижче під квіткою ініціали автора – РСМ, тобто Роберт Кембл Макфарлен. Монета виконана зі сталі з бронзовим покриттям, маса монети 2 грами, діаметр 16 мм та товщина 1,52 мм, гурт рубчастий. Монета карбувалась на монетному дворі Центуріон в Південно-Африканській Республіці. Тираж 1994 року складав 142 мільйони в якості Uncirculated та 5804 екземпляри в якості Proof. На поточний час монету можна придбати за ціною від 5 гривень. На реверсі монети в 20 центів зображена протея артишокова, національна квітка Південної Африки, яка вперше з'явилась на монетах ще в 1925 році. Це дерев'яний чагарник з товстим стеблем і великими темно-зеленими глянцевими листями. Вирізняється найбільшою квіткою серед роду протеїй. В верхній частині реверсу розміщено номінал та скорочену назву валюти 20 центів, знизу правіше під квіткою ініціали автора – SE, тобто Сюзан Ерасмус. Монета виконана зі сталі з бронзовим покриттям, маса монети 3,5 грами, діаметр 19 мм та товщина 1,8 мм, гурт також рубчастий. Монета карбувалась на монетному дворі Центуріон в Південно-Африканській Республіці. Тираж 1995 року складав 108 мільйонів в якості Uncirculated та 5816 екземплярів в якості Proof. На поточний час монету можна придбати за ціною від 5 гривень. В 2002 році монети 1 і 2 центи були виведені з обігу, а з 2011 року не випускаються монети номіналом 5 центів. На сьогодні всі розрахунки готівкою у пар округляються до 10 центів, тобто представлені екземпляри зовсім на рідкість і наявні в обігу. Пишіть в коментарях, які екземпляри монет Південно-Африканської Республіки ви маєте в своїй колекції та які з них найбільше вам до вподоби. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та приходьте на нові випуски. До зустрічі!